Перший справжній світлофор був винайдений у 1914 році в американському Клівленді. Тоді встановили напівавтоматичні світлофори конструкції Джеймса Хога. Вони мали червоний і зелений сигнал, а керував ними поліцейський, який сидів у спеціальній будці. І все ж тоді ні влада, ні водії ще не усвідомили, навіщо ж потрібен новий пристрій у 1914 році, адже машин у Клівленді було не так уже й багато. 5 серпня у світі відзначають Міжнародний день світлофора. В Україні це свято служить ще одним приводом, щоб нагадати учасникам дорожнього руху, зокрема дітям, про важливість дотримання правил дорожнього руху пішоходами. Ми з'ясували, чи дотримуються мукачівці правил дорожнього руху і чи часто перебігають дорогу на червоне світло. Ні, я не перебігаю дорогу на червоне світло. Я вважаю, що порушувати правила дорожнього руху – це небезпечно. Ну, для цього ж вони створені, для безпеки людей. Правилам дорожнього руху потрібно вчити дітей з ранніх років, кажуть місцеві. Дуже багато тепер аварій, дітки такі неуважні стають. Треба просити їх, щоб не завжди дивилися на світлофор і були уважними. Бо, як я вже сказала, дуже багато аварій і це погано. На червоний не можна переходити, а на зелений можна. А для чого жовтий? Би почекати. Приготуватися. На червоне світло не можна ходити, тому що машини їдуть. Важливо дотримуватися правил дорожнього руху, щоб не попасти під колеса і не було аварій. Якщо переходити на червоний колір, можна попасти під колеса машини. Світлофор – пристрій оптичної сигналізації, призначений для регулювання руху людей, велосипедів, автомобілів та інших учасників дорожнього руху. Про те, що вони відіграють важливе значення на дорогах та ігнорувати їх сигнал не можна, знають усі. Звичайно, світлофори дуже важливі, тому що багато є таких випадків ДТП, де страждають діти і також дорослі. Тому дуже важливо, щоб були світлофори, щоб все було по правилах. Водії можуть не замітити пішоходів і можуть бути смертельні випадки. В управлінні патрульної поліції Закарпатської області прокоментували статистику порушень ПДР під час перетину вулиць з пішоходами та велосипедистами. 19 до 25 липня патрульні поліцейські звертали особливу увагу на дотримання правил дорожнього руху саме пішоходами, оскільки вони є найбільш ризиковою категорією учасників дорожнього руху. За цей час патрульні на території свого обслуговування склали 100 адміністративних матеріалів за частиною 1 статті 127, це порушення правил дорожнього руху пішоходами, КУПАП, і штраф за таке порушення на цей момент становить 255 гривень. Наступний тиждень після нього, це з 26 до 1 серпня, акцент був на велосипедистах, які є також невід'ємними учасниками дорожнього руху. На 52 велосипедистів на території обслуговування патрульної поліції Закарпатської області було складно адміністративні матеріали. Отже, будьте обережні на дорозі та дотримуйтесь правил дорожнього руху задля власної безпеки та безпеки інших.